активне ведення розвідки, АВР, штурмові дії, це все предполагається, ти все повинен планувати. І на п'ятому це Р, загальна розвідка. Все, от і все з дії, які ми зараз проводимо, більше нічого нема. Ну по кожному ти повинен орієнтуватися, ротні повинні знати. Це кадри червня 2020-го. Командир 24-ї бригади короля Данила Валерій Гуд спілкується з молодим офіцером. Інструктує, пояснює, обговорює бойові задачі. Підрозділ під його командуванням тримає оборону на одній з найгарячіших ділянок фронту – Світлодарській Дузі. Це лінія оборони, на яку у 2015-му відійшли з Дебальцевого українські армійці. Населений пункт тепер під російською окупацією, хоча за Мінськими угодами мав би знаходитись під контролем Збройних сил. Проте ворожі війська в порушення домовленостей продовжують займати місто і не припиняють тут бойові дії. Та щойно королівські піхотинці зайшли на ділянку, так звану дугу, яка простягається від Новолуганського на Донеччині до Троїцького на Луганщині. Бойовики наполошились. За 7 років війни вони вже добре знали, як веде бій бригада і як керує цим боєм полковник Гуць. Він кадровий військовий і на фронті з перших днів. Хоча коли на українську землю прийшла війна, Валерій Федорович був майором запасу і дитячим тренером з боксу. Каже, окупанти самі його повернули у стрій. Це якраз події відбувались в Автономній Республіці Крим. Коли щось подібне відбувається в Україні, в кожного було бажання захистити свою країну. Бути в строю в цей час саме Збройних сил і зі зброєю в руках відстоювати інтереси своєї країни. Однозначно було одне бажання – бути в цей час в строю. Військова людина, яка казалась поза тих подій, вона просто не поважала б себе. 79-й, такий позивний у командира, прийшов у військомат з проханням повернути його на службу. Погоджувався на будь-яку посаду. Сказано – зроблено. Майор запасу приймає першу ж пропозицію і стає командиром взводу у 72-й бригаді. Це огромний плюс, якесь досягнення, що я розпочинав саме з командира взводу. Командир взводу – це, мабуть, найтяжча посада в Збройних силах, тому що він найближчий до солдата, має найменший вплив на нього, в зв'язку з тим, що в нього повноважень як такових немає. Але який огромний плюс командира взводу – це те, що він має безпосередньо рядом солдата, і не тільки рядом, а й в ролі солдата вести бойові дії. Ведучи бій на рівні з солдатом, офіцер буде тоді розуміти, які завдання потрібно поставити солдату, щоб її виконано було бойове завдання і зрозуміло, наскільки можна врятувати його життя або зменшити втрати під час ведення бойових дій. Командир і вивчав своїх бійців, і сам завойовував авторитет серед підлеглих під час боїв. У серпні 2014-го підрозділ мав зайти у місто Старобешеве Донецької області, зачистити його і закріпитися. Населений пункт ми війшли, дякуючи вдачі, на війні вона теж має велике значення. Війшли в населений пункт і захопили 2 моста. Розпочався бій в населеному пункті. Тривав на протязі десь 6-8 годин. Вдалося нам і закріпитись, і витіснити противника з тих позицій, на яких він перебував під час входу нашого населеного пункту. Під час цього бою 79-й отримав поранення. Окривавлений, він не зупинився, продовжив керувати підрозділом і технікою, яка у той момент наносила удар супротивнику. Від такої картини підлеглі командира зрозуміли, наскільки той вольовий і невідступний. Був адреналін, відчував, що залишився в тій ситуації живий, і плюс ніякого, ще раз повторюю, дискомфорту чи якогось порушення функціонування, що стосується керування підрозділом, що якихось фізичних не було. А на особовий склад, саме якісь управлінські рішення або команди, коли подає людина окривавлена, воно має набагато потужніший вплив, чим спокійні команди. Тобто навіть чому мені пощастило. Далі Гуць очолює батальйон 72-ї окремої механізованої бригади. На той момент підрозділ тримає оборону на підступах до окупованого Донецька поблизу Авдіївки. Саме його хлопці штурмували і зайняли славнозвісну позицію «Орел», названу на честь загиблого офіцера Андрія Кизила. Тоді противник здійснював потужні вогневі атаки, в більшості використовуючи танки. Таких російських машин могло виходити до 10 одночасно. Український підрозділ зазнавав втрат. Тоді навіть вже почали розуміти, нам потрібно було творчий якийсь підхід. Безпосередньо 8-ма механізована рота здійснила враження танка з такого вогневого засобу, як АГС навіть.
Вже був свій підхід, вже хлопці почали розуміти. Реально знищити танк, попали в топливні баки, ззаді була бочка, загорілась і все. Все до безумія просто. А якщо взяти героя України ще одного, Тарасюка, Васю, да? СПГ, без прицілу, вийшов, не злякався, вів бій. Зрозуміло, танкісти після такого починають розуміти, хто з цього боку. І за що і як вони воюють. Це і психологічно навіть. Тактика командира спрацювала. Окупанти почали боятися. А вже 2017-го 79-й очолює 24-ту бригаду Королівської піхоти. З нею у перший вихід на фронт на посаді комбрига планує спецоперацію. Підрозділ видвигається вперед під Горлівку, займає селище Південне та Шуми і стає впритул до окупованого міста. Російські бойовики такими діями українських військових були спантеличені. Наосліп почали прострілювати все селище, щоб визначити позиції армійців. Головною метою окупантів було будь-якими силами вибити з Південного українську піхоту. Утім, всі спроби були марні. Аби такі операції були й надалі успішними, Гуць ще у пункті постійної дислокації перед виходом на фронт брався їх планувати зі своїми командирами підрозділів. Як хороший військовий керівник, він робить величезну ставку і робить її правильно на планування. Планування операції під його керівництвом, вони майже всі закінчувалися успіхом. Він вкладає душу в цю діяльність. Вкладає душу, і він не злізе з кожного офіцера до тих пір, поки той не зрозуміє до кінця і не усвідомить свою задачу. Це Мар'їнка, 19-й рік. Ну, саме напрашувалось на це, що ферми не можуть бути в сірій зоні в зв'язку з тим, що вони і забезпечують безпеку, і ферми самі знаходяться на висотах. Порівняно з противником, який знаходиться в низинах в населеному пункті Олександрівка. Розвідка бригади з'ясувала, снайпери бойовиків працюють із промислових будівель на околиці Мар'їнки. Окупанти мали свої таємні підходи. Могли підібратися до ферм непоміченими і з укриття споруд відкрити вогонь. Тож командування вирішує зайняти промзону та унеможливити роботу ворожих снайперів. Спочатку розвідники спостерігали за промисловими будівлями та вираховували, коли і за яких обставин там з'являються бойовики. Коли ж підрозділ був повністю готовий, а операція спланованою до найменших дрібниць, піхотинці почали її втілювати. Я був якраз на околиці Мар'їнки. Пощастило, що була камера там. Спостерігали за діями розвідувального, за розвідувального підрозділу, який висувався туди безпосередньо. Спостерігали за парними дозорними, які йшли. В першу чергу визивав страх – це міновибухових. Коли в камеру дивишся, як йдуть люди, намагаються навіть перевіряти на міновибухові загородження, там і міношукач використовували, але все одно надії на те, що все виявлять, не було. Зрозуміло, перший страх – це. І друге, чим ближче вони підходили, чекав будь-який момент, що можуть відкрити вогонь по цій парі. У 79-го непорушне правило. Він обов'язково перебуває поблизу ділянки, де виконують завдання його бійці, аби у разі потреби максимально швидко змінити план дій або надати допомогу та задіяти інші підрозділи. Зізнається, легше самому виконувати задачу, бо спостерігаючи за своїми людьми через хвилювання, якому не може ні на секунду дати волю, за години, а то й десятки хвилин худне на кілька кілограмів. Піхотинці не змусили себе чекати, зайняли промислові будівлі та висоти, на яких вони розташовані без бою та втрат. Ми сюди можемо і коректувати вогонь, і знищувати ДРГ групи, так само вести вогонь там з пулеметів, з ДШК, що хочеш по їхнім позиціям. Тобто позиція дуже вигідна, вигідна дорогу на Донецьк. От, і дуже добре видно, ми її просматриваємо. Тобто можемо контролювати до них під'їзд техніки, боєприпасів, продовольства. Це не підготовлені позиції, це була весна, це було холодно. Це могли бути атаки противника. Перша група заходила для того, щоб зайняти рубіж. Друга, яка міняла і знала, що вони заходять на добу через добу, щоб не пройшло, їх теж замінять на цій позиції. І знаючи ці часові показники, кожний солдат, який заходив туди, він з достоїнством, в повному об'ємі виконав всі задачі. Коли навесні 2020-го бригада зайняла позиції на Світлодарській дузі, ворог вже знав і готувався, так би мовити, зустрічати піхотинців. Бойовики вдавалися до хитрощів, просили режим тиші, потім активно відкривали вогонь з усього наявного озброєння. Кількаденні шквальні обстріли українських позицій знову змусили командування сісти за планування. Постріли були снайперські, ворожі.
Ну і ми виявили, звідки прикриває їх СПГ, АГС. Ретельно нашими командирами розраховувалося якраз під'їхати, поставити СПГ, щоб з їхньої сторони нас не зловили, не знищили нас. На планування всієї спецоперації у піхотинців пішла доба. Саме жива сила знаходилася на цій позиції? Чи там? Ну, так, знаходилася. Знаходилася, ми бачили, що там бігали. Я задоволений, тому що, як сказати, якщо не ми, то вони нас. У результаті в них 2/200 і ще попадання було в бліндаж. Їхніх двоє військовослужбовців також відступили, якби самовільно залишили свої позиції. Ворожа вогнева точка зі спостережними постами, бліндажами та схронами зброї повністю була знищена. Піхотинці переконували, ворогу повертатися нема куди. Логічно їм то все відбудовувати, чи вони там вже не будуть назад? Ні, я не думаю, це вже в нас як ціль вогнева, по якій ми будемо тепер часто працювати. Ну, поки вони вже від нас не відійдуть повністю, не залишить свої позиції. Бойовики стихли на цих позиціях та активізувалися на сусідніх. Вони стріляють, з чого їм попало. Тобто вони не дивляться, вони гатять, вони стріляють із запрещеної зброї. Це якийсь великий калібр? Так. Да. Це може бути міномет. Піхотинці не мовчали, і ворог ніс значні втрати. Однак обстріли не стихали. Кілька днів поспіль бійці спостерігали, як бойовики поспіхом підвозили велику кількість боєприпасів на одну із позицій. Вирахувавши точні координати, армійці точковим ударом повністю знищили ворожий склад зі зброєю. Перехрестя зараз куди дивиться? В ту точку, яку визначав начальник артилерії. Туди це буде точка наводки. Наводки. Потім вона буде переміщувати, чи не ближче до наших? Ну, плануємо, так, по чуть-чуть. Реакція противника. Через скільки повинна бути? Поцікавтесь. По ідеї, реакція противника така середня. Це десь около 30 хвилин. Зараз на цьому напрямку вони збудоражені. 15 хвилин над, це десь 10 хвилин. Ну і все-таки через 5 хвилин вони можуть відкрити вогонь. Валерій Федорович, або просто Федорович, як його називають бійці, щодня вирушає на позиції. Щонайменше раз на тиждень побуває на кожній. Особисто знає усіх королівських піхотинців. В дорогу у машину з собою бере кіпу документів. Доки їде, читає, підписує. Привіт, відбивай. Завжди приходив, там кави міг попити. Саме не було такого тижня, щоб як мінімум один раз не побував на кожному посту. Незалежно від того, чи це снігу по коліна було, це чи слякоть, чи жара, завжди приходив і спілкувався з солдатами. Для 79-го найбільша цінність – його люди. Якщо офіцер не гарантує безпеки для бійців під час якогось завдання, операцію скасовують і повертають знову на планування. Переконаний і в тому, що армії потрібна свіжа кров, тому підтримує і навчає молодих офіцерів. У 24-й – наймолодші у Збройних силах командири батальйонів та начальники штабів. Лейтенант деколи набагато, не просто, а дуже-дуже багато разів ефективніший, корисніший для Збройних сил, чим дехто з подполковників на цій же посаді. Свіжий погляд, по-перше, по-друге, він працює, а не використовує чужу працю. Він сам задає енергію тон цьому підрозділу, де він керує. Добросовісних, мужніх, які ризикують своїм життям, можна їх не розглядіти тільки в тому випадку. Це не знову ж не треба умним бути, якщо просто не працювати. От ти не працюєш, значить їх не бачиш. Спочатку було тяжко, дуже тяжко, бо в цьому підрозділі мене ніхто майже не знав. Авторитету я фактично там ніякого не мав. Здобував авторитет, ну як, тихою працею. Ну, я почав поступово вводити ті правила, які повинні бути, ну тобто, які повинні дотримуватися. Почав працювати, і дуже багато мені допомагало ці мої курси, які я закінчував. Я там отримував той базовий рівень знань. Тобто, якщо солдати чи сержанти не знали, як що виконувати, я їм міг надати, ну, тобто, всю інформацію. Тобто, вони спиралися на мене в першу чергу як на базис знань, з якого можна черпати і від якого можна навчитися.
це і будувало перший мій такий авторитет в підрозділі. Такі командирські кадрові рішення у Збройних силах хтось схвалював, хтось критикував, та результат довго чекати не знадобилось. Молоді офіцери виважено і дуже мудро взялися за керування підрозділами. Тих, хто зараз випускається, потрібно упрашувати, щоб він пішов на посаду. От ті, які випускаються, пропонуєш, він ще думає, ти чи ні. Не тому, що готовий, я думаю, що в першу чергу якраз за рахунок скромності військової, іначе ж той же раніше випускався, іначе ж йому. Тобто вони і скромні, і порядні, тобто всі людські. Я думаю, що війна якраз і виховала, наскільки покоління в нас виховується за рахунок війни. Чи готовий ти бути командиром батальйону? Кажу, не готовий. Задав мені питання, вмирати за Україну готовий? Так, готовий. Значить, командиром батальйону бути готовий. Молоде покоління військових, яке 79-й, за 3 роки виховав у 24-й бригаді, давно зміцніло і вже далі навчають і діляться досвідом з випускниками сухопутки, які щойно приходять у підрозділ на службу. З такою людиною, як він, було дуже приємно працювати. І наразі є так само, що він дуже грамотний педагог. Як військова людина дуже всебічно розвинутий. Це зустрічається вкрай рідко. У нього дуже добре бачить людей, бачить їх наскрізь. І незважаючи на свою посаду, у нього дуже м'яке серце. Тобто, насправді, він переживає за кожну людину, за кожного солдата. І навіть за їхні сім'ї, можна і так сказати. Тобто, людина з великим серцем. Це не абсолютно не подхалімаш, це може і суб'єктивно, але вона цілком адекватна оцінка. Існує 2 типи підрозділів – підрозділ миру і підрозділ війни. У теперішніх умовах мусимо формувати підрозділ війни. Так, Федорович пояснював бійцям велику кількість навчань, тренувань і занять. Війна – це потужний, це і гори, і сльози, і смерть, і трагедія. Для більшості, хто зв'язується з цим явищем. Але для держави це однозначно кристалізується ті, хто може вести за собою. Нація стає набагато міцніша, не дивлячись ні на що. Я впевнений, що війна ще дасть можливість Україні показати, завоювати, в тому числі, авторитет серед других країн за рахунок саме війни. У серпні 2020-го 79-й попрощався з бойовим прапором бригади. Керування підрозділом перейняв його заступник, полковник Сергій Поступальський. Рішення для комбрига йти далі кар'єрними сходами давалось тяжко. Відкладав його до останнього. Молоді офіцери-вихованці Федоровича стали одним із головних надбань українського війська. Дивлячись на нових хлопців або молодих офіцерів, які приходять, це надпотужний колектив, який зможе виправити ситуацію в найкоротший термін.